Відео перевірки лічильника Geigera. От SBT-10. Бачу, от у нас анод будь-який. Беремо катод 11. Він один тут катод. Включаємо дозиметра нового, повністю по ГОСТу зробленого. От, плата лаком покрита, дуже якісне все. Включаємо, плюс-мінус під'єднали. Зажимаємо пуск. І дивимося, от пішли все імпульси. 5 частинок влетіло, щочек. 6, 7. Це тільки від одного анода. От, все, щочок повністю новий, в ідеалі. Зажимаю одночасно 2 чи 3, тут навіть притрукається третій. Дивимося, як швидкість збільшиться. От, швидкість збільшилась вже в 3 рази. От, всі імпульси є, швидкість їх нормальна. Довжина імпульсу нормальна, така як має бути. Все повністю без виробітки, новий стан. Так, лічильник перевірили, все працює, нажимаємо, так будуть завжди нулі, поки не закорочу. От, це довгий імпульс був. Так, зі всіх сторін покажемо лічильник, так. Ну, повністю новий, всі нові. Скотчем заклеєний, щоб не пошкодився. Сліди на вікно. Спишку виключу, щоб було видно. Ну, от так видно, що вакуум є, втягнуто всередину сліда. Все, всем пока.